В Івано-Франківську дедалі більше жінок опановують професію водія тролейбуса. Серед тих, хто нещодавно закінчив курси та отримав сертифікат – Зоя Воложаніна. Жінка виховує трьох дітей, раніше працювала адміністраторкою в торговій мережі, а наприкінці минулого року записалася на курси. І тепер впевнено водить 18-тонну електромашину. Проходило навчання в нас у дворі спочатку, ми возилися, каталися. Потім виїхали в місто, так все було, спочатку страшно, ми такі перелякані були. Але нічого, от закінчилось стажування, я завтра перший день виходжу на лінію. Мені просто кайфово, я їжджу, я кайфую. Так що, якщо дівчатка бажають, це круто, це дійсно круто. Курси водія тролейбуса тривають 3 місяці. Це місяць теорії та 2 місяці практики. Усе під керівництвом найдосвідченішого працівника – Леоніда Яковця. Перший заступник директора електроавтотрансу понад півстоліття віддав улюбленій професії. Як викладач, він дуже вимогливий. Каже, бути водієм тролейбуса – велика відповідальність. Ми повинні бути впевнені в тому, що людина освоїла необхідні навики, працюючи з електротранспортом. Тому що в контактній мережі у нас 600 вольт постійного струму. Ми повинні в першу чергу про це турбуватись. А плюс до того потрібно пам'ятати, що новий тролейбус, останні ціни, які були, а зараз що будуть, якщо отримаємо новий, це більше, ніж 6 мільйонів гривень. Уже з наступного місяця розпочинається новий курс навчання водіїв тролейбусів, а тому директор підприємства Віталій Голутяк запрошує долучитися до дружнього колективу. Вимога до вступників – вік не молодше 21 року та посвідчення водія будь-якої категорії. Ми хотіли б за цей рік набрати приблизно 20 нових водіїв, тобто ми розуміємо, що за одну групу набрати 20 людей нам не вдасться, тому плануємо 2 групи. Тобто одну групу з березня, іншу групу з вересня. Усі умови навчання та номери телефонів можна дізнатися на офіційних сторінках у соцмережах КП «Електроавтотранс» та міського голови Руслана Марцінківа. Комунальний транспорт розвивається, всупереч тому, що в країні війна, все-таки комунальний транспорт їздить, забезпечує пільгові категорії, забезпечує мешканців Івано-Франківська. І дуже важливо, щоб сьогодні ми безперебійно могли перевозити івано-франківців і гостей нашого міста. Тому запрошую велику команду КП «Електротранс», нашого комунального підприємства, стати водійкою або водієм і працювати в нашому класному підприємстві.